Від яскравих полотен рейси глюк віє домашнім затишком та родинним теплом. На них оживають букети барвистих квітів, чарують натюрморти. Мисткиня присвятила себе двом речам – сім'ї та мистецтву. Раїса Пилипівна була дуже цікава людина з дуже складним і життєвим, і творчим шляхом. Тобто, враховуючи те, що познайомились вони з своїм чоловіком, видатним українським закарпатським художником Гаврилом Мартиновичем Глюком в воєнні часи, і після війни вони перебрались на Закарпаття, то самі розумієте, що було важко, ну, банальні навіть життєві прості речі. Раїса Глюк народилася у 1919 році у Молдові. Там вийшла заміж, згодом з чоловіком переїхала до Ужгорода. Разом виховували доньку Валентину. Жінка допомагала чоловіку у різних мистецьких заходах і була першим критиком його робіт. То вона мала натхнення від того, що вона бачила навколо себе, як дідусь малював. І часто вона звертала увагу на якісь нюанси і просила, або намагалась підказати дідусеві, як вона це бачить. На що дідусь був дуже дипломатичний, він просто запропонував: будь ласка, я тобі ставлю перед мольберт, натягую холст, твори. Художньої освіти пані Раїса не мала, працювала швачкою, однак це не завадило їй творити. Працювала ж вона у жанрі натюрморту, померла у 1999 році на Закарпатті. Наша родина і благодійний фонд імені Гаврила Мартиновича Глюка вже не перший рік займається виставками дідуся. В цьому році було вирішено, що є можливість своїми зусиллями постаратись зайнятися оформленням робіт. Ну і було запропоновано департаментом культури обласної державної адміністрації провести такі виставки. На що ми й погодилися? На відкриття виставки картин Раїси Глюк до Хусту з'їхалося чимало поціновувачів мистецтва. Експозиція представлена 44 полотнами. Тут і перші роботи мисткині є, і такі, які вона писала практично в останні дні життя. Ця виставка напрочуд дуже гарна, свіжа, яскрава, я би навіть сказав, весняна виставка. Ми вшановуємо пам'ять цієї людини, яка дійсно зробила хороший, великий внесок. І, напевно, така творчий осередок, творча атмосфера змусила пані Раїсу взяти пензлю в руки. Кожна картина є свідченням того, що художниця вміла бачити красу у звичайних повсякденних речах і через талант дарувати людям світло та позитив. Я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх жінок, які тут є, що якщо наші президенти один, і другий, і третій каже про гендерну політику в нашій державі, рівність між чоловіком і жінкою, то ця жінка не чекала ні одного, ні другого, ні третього президента. Вона брала пензель, допомагала чоловіку, малювала, і ми маємо зараз на що подивитися в її творах. Поганий зір свого часу не завадив творчій натурі жінки, дружині відомого закарпатського художника Гаврила Глюка. А бажання родичів зберегти сімейні цінності дозволили світу дізнатись про її хист. Виставка ж у Хусті триватиме впродовж місяця.